слухай, треба, напевно, Бога шукати. Давай, ну, ми підемо в якусь церкву, і треба щось з дитиною робити. Сьогодні діти таке роблять батькам, що батьки не знають, що з ними робити. Тому що сьогодні вже знову не той час, коли просто крикнув, гавкнув, мама сказала, і ти слухаєшся, а мама собі як думає, зараз ми прийдемо в церкву, а там якась така магічна сила включиться, ми станемо, почнемо ставити свічечки, закриємо очі і будемо молитися. А там зовсім все не так. Нехай святиться Боже ім'я. А як воно має святитися? Воно може святитися моїм життям. Всім доброго дня. В ефірі 12-го каналу чергова програма циклу «Духовна абетка». І у нас сьогодні в гостях протоієрей Віктор Михайлович, настоятель парафії ведення Пресвятої Богородиці міста Луцька. Вітаю очі в ефірі. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу Святому. Вирішили ми сьогодні говорити на таку тему, як познайомити дитину з Богом. Чому така тема? Я думаю, не покривлю душею, коли скажу, що частина батьків невчасно починають розуміти, що дитина починає, що дитину, свою дитину потрібно привчати до спілкування з Богом, привчати до відвідування храму. Звісно, що, напевно, на всі мої сьогоднішні питання може бути одна відповідь. Треба показувати приклад. Якщо батьки чинять правильно і чинять так, як вилять християнські правила, то і дитина буде так само робити, тому що дитина явно, що зчитує поведінку батьків і повторює поведінку батьків, і приклад бере з батьків, тут питань немає. Але життя воно таке, що не завжди батькам виходить показувати гідний приклад, тим не менше позбавляти дитину шансу буду використовувати термінологію сьогоднішньої назви, бути знайомою з Богом, не варто. Тож, перше питання. Все-таки, що робити батькам, коли вони зрозуміли, що рутина, робота, клопоти, в церкву нема коли ходити. А дитина росте, і дитині вже там років 6, 8, 10, 12. І дитина не знає, що таке. Можливо, вона і там максимум що там могли там молитися на ніч, навчити тераторити молитву «Отче наш». Але більше нічого не розуміють, і що таке Бог дитина не розуміє. І що батькам робити в цьому випадку? Щоб навчити дитину розуміти, що таке Бог, і бути з ним. Ну, це буде дуже непросто, відразу кажу. Тому що, коли вже батьки, вони зрозуміли щось. Напевно, я хочу почати з такого трішки, навіщо це робити. Да? От ви змалювали картину, там побачили, рутина, те, задаєте питання. А навіщо з Богом знайомити? Хай собі там далі, от жили там 6, 8, 10 років, да, навіщо далі? Справа в тім, що якось недавно було свято Петра і Павла, і ми читали Акафіст, а перед тим я собі там таке налаштування робив, обдумував, і таку побачив певну таку картинку. Там в Акафісті є один з ікосів, де апостол Петро потопає в Житейському морі і кличе до Господа, рятуй Господи, Господь приходить, витягує. І оцей образ Житейського моря, часто він зображається святих отців. А ми коли служили Акафіста, перед тим слухав проповіді деякі, і дітей зареготуємо теж наші діток, недільна школа, наші музики, і хотіли, маємо планування завести в парк розваг. І якось я читаю, це Житейське море, яке от бурлить, топить там своїми клопотами, труднощами. Є таке поняття, що як парк розваг. Да? От є таке система координат, секулярна, мирська, безбожна, і вона як парк розваг. І от в тому парку розваг, там є різні-різні каруселі. Там є в когось чортове колесо, так гарно назвали, да? Ну чому так називається чортове колесо? Воно тебе то піднімає поступово, і ти ніби Бог самого верху, да? А потім тебе опускає в самий низ. То ти зверху, то ти знизу. Є десь ті американські гірки, де тебе кудись шалено там несе, да? Тут якісь, вата цукрова, морозиво, там якісь лампочки блимають, музика. Там старенька каруселька така, яка скрипить, якісь там оленята тебе там кудись везуть, і ти там міняєш там цього разу на слоника, а потім на цього. І оцей парк розваг. Оцей парк розваг, він насправді має одну таку річ. Якщо в тебе є достатньо грошей, достатньо часу, він тебе помаленьку почне розчаровувати. Ти сьогодні прийшов, завтра прийшов, а потім вони починає нудити. Особливо, коли там шазів трошки морозиво більше, якась там гойдалка, тебе починає аж дублювання бути. І от
якийсь момент в цьому морському житті, де собі люди, от, ну якось люди жили, питання так звучить, що собі жили, якби нам не було якось такого питання вагітною приходити, да, там, напевно, хрещення, водини, бути в церкві. А потім якось опинилось, ти зрозумів, побачив, тобто батьки, вони якийсь час починають помічати, що дитина, от, ну, мало того, що стає нудно жити, стає нецікаво жити, вона починає, ну, ставати, головна проблема, от дітки, коли підросте, поки ще маленькі, то можна покликати, воно біжить, можна там прикрикнути, але настає такий час, там 6 рочків, 8, 10 і далі, особливо далі, починає помічати батьки, що між ними немає розуміння, що вже дитина починає десь закриватися в своєму там гаджеті, да? Починає на запитання, що там в школі, відповідати таким гарним питанням, все нормально, да? Тобто відстань. От, починає розуміти, що між нами немає розуміння, немає зв'язку. І це починає лякати. І от саме тоді батьки починають думати, ой, треба, напевно, десь, ну, і знов, є все-таки батьки, які трошки щось слухають, читають, розуміють, ну, розумні люди, не розуміють або відчувають, або розуміють таку головну річ, що людина – це не просто тіло, своїми парком розваг, своїми матеріальними якимись потребами, робота, спати, їсти, в школу ходити. А людина – це духовно-тілесна істота, вона так створена творцем. І от душа людини, вона має свої потреби, а це якраз первинні потреби, кажуть вчителі церкви, так? Тобто такий святитель Феофан, затворник, він каже, що є в людини духовна, душевна і тілесна сторона. І вони нерівнозначні. І от коли вони задовольняються, тоді все добре. Тоді відчуття, що все добре, тоді гармонія, тоді в людей спокій і в людей є щастя. Але є момент, коли от ми живемо, матеріальну сторону ніби якось забезпечуємо своїми там моментами, успішно і неуспішно. А духовна особлива сторона, духовно-душевна сторона, вона кульгає. А можна просто різниця між духовною і душевною для глядачів пояснити? Ну, вчителів церкви, якби, є таке поняття взагалі, як душа і дух, воно ніби як таке цілісне, але духовні потреби – це такі, як таїнство церкви, це свята сповідь, причастя, от молитва, вона саме з духовних потреб. Та, душевні потреби – це театр, це більш такі, якби, ну, прочитати книжку розумно, да? Це такі, це душевна сфера, це така, якби, те, що, ну, знов, трошки в такі більш культурні середовищі, да? А духовна частинка – це якраз те, що пов'язана з Богом. Хоча вони взаємозалежні, тут якби так розділити сильно не можна, тому що все воно взаємозалежне. То от, власне, коли ці речі задовольняються, тоді все стає добре. От. Але коли вони не окормляються, а є така проблема, що людина виробляє певний навик, певну звичку. Тобто, коли духовна сфера, вона під, ну, якби від народження, вона людині, це природня наша сфера, да? Людина по природі, людина це є душа, яка живе в тілі. І от нам природньо бути з Богом, природньо бути в молитві, природньо бути в таких речах. Але коли ти помаленько ростеш, і ця сфера якби тебе не окормляється, тобто ти ростеш матеріальному такому більше, молитви вдома немає, одні побутові питання, тобто там завжди буде якийсь, бачиш, як мама невдоволена, там тато чимось стривожений, збентежений. І от воно це все десь в цьому ростеш, а потім раптом якогось дня собі вирішують, слухай, треба, напевно, Бога шукати. Давай, ну, ми підемо в якусь церкву. І треба щось з дитиною робити. Особливо там жінка каже, ти бачиш, що з ним робиться? Він же пропадає в телефоні. Він там щось, ну, така тривога мами, мама відчуває за серце дитини. І таке, давай заведемо якусь церкву дитину, давай кудись до якогось психолога. А ще дитині повідомляють, завтра все, то телефон забирає, ми підемо з тобою там кудись Бога шукати. І це, напевно, ну, ще більший стрес для тої дитини, для тих батьків, для всіх. Тому що, знову, тепер момент, ми приходимо в церкву, в яку взагалі не ходили. Або якщо ходили, то, ну, лише там на вінчення, може, там, якщо ще вінчені, на хрещення. Ну, тобто, років 2 тому ми там були, Пасху святили, да? Ще там 3 роки тому чи рік тому ми забігли, водички набрали, і то так от транзитом. Причому діти, може, цього діла взагалі не були дочетні. А тепер ми кудись приведемо. І от уявіть собі, що ти не є частинкою, а там є своє життя, там є свої правила, вони абсолютно інші. Скажу таке, що вони абсолютно не є цікаві з точки зору морської. В гаджеті набагато цікавіше сидіти. І коли тебе туди раптом привели і кажуть, отче, ми там про вас чули, ви там такий-то монах, там ви в такому-то монастирі, чи в такому-то храмі, там в місті, чи в селі, от ми про вас там в коментарях читали, передачу побачили, да? І давайте, ми зараз тут будемо щось, от моя, в мене є проблема з дитиною. То, ну, от часом таке до нас приходять, час від часу такі батьки, і ти розумієш, що тут проблема не з дитиною, тут проблема, ну, з цілою родиною, тут проблема з сім'єю. І справді, як ви правильно сказали, справа в тім, що, скажу таке, єдиний, найважливіший,
який має, ну, дослідники цього дослідження кажуть, що це має 80% впливу. Це власний приклад. Справа в тім, що неможливо, щоб мама, не будучи в духовному житті, не маючи духовного життя, тобто не ставлячи запитання, хто я, для чого я тут, хто мій творець, які ми відносини з святістю, з молитвою, яке моє молитовне життя. Тобто, коли в мами ці питання не стоять, в тата не стоять, в когось з рідних не стоять, які, ну, з якими дитина має дотичність. А дитину зараз ми хочемо щось навчити, привели кудись, то дитинка єдине, що може бути, коли правда організоване в церкві, наприклад, в монастирі, при церкві, таке дитяче служіння, от в нас воно ніби намагаємося його організувати. І дитина іноді приходить, і так перший раз, але дивиться, діти щасливі, різного віку, молодша група, старша група, ще старша група, вони там щось граються. Тобто заходиш, дивишся, атмосфера прикольна, сьогодні кажуть, да? Адекватна. Тобто там все класно. Вона повненько придивляється, коли дитинка така більш налякана, я кажу часом, іди, може, сідай, там діти займаються. Я кажу, хай посидить збоку, хай подивиться. Але потім, якщо, знову, в мене професійні вчителі, психолог, педагог, і вони помаленьку, у нас нова дівчинка, новий хлопчик, як тебе звати, що ти, там спеціальні ігри для цього задіюються, да? Тобто дитинку зразу там буде гра, як там, ну, щоб познайомити. І дитинка помаленьку вже до кінця заняття, там, яке триває годину часу, там, чи, ну, як, коли відбувається, так? Раптом відчула, ну, тут, в принципі, нормально. Тобто в цій ігровій частині. От. А потім помаленько, коли там знову дітки приходять, вони в нас таке, ну, знову, дитяче служіння, де і коли є таке, то ще можна помаленько туди якось, ну, у нас знову є ансамбль, де цюрі займається. І коли дитина десь дотична до музичних інструментів, можливо, або хотіли би навчитися там на гітарі грати, там, на скрипці, ще на чомусь, то відповідно, от знову туди пройшовши, о, мене це цікавило. Я знаю, що є такі храми, де, ну, є священники, там з футболом цікавляться, там займаються спортивними якимись іграми, таборове служіння, зараз табори час літа і таборування. І дитинка попадає в табір православний, так? І знов там є і молитва, там є богослужіння, там якесь є таїнство, там сповідь, причастя, зокрема. І от помаленьку раз торкнулася, і буде той момент, що я там коли була, щось таке було, що я, ну, завжди людина цього потребує. Тобто душа потребує Бога, душа, як каже блажений Густин, душа по природі християнка. І коли там нема духовного, божественного, Духа Святого, Бога Живого, там є пустота. Ця пустота, як така діра, яку треба чимось заповнити. І воно, тобто, дає відчуття якогось невдоволення. Поки ще дитинка маленька, воно не так відчувається. Тобто, бо думаєш, о, хочу для щастя там солдатика, хочу для щастя машинку, хочу ляльку, але саме цікаво, коли тобі воно приходить, хотів-хотів бігом, що вже не хочу, хочу вже друге, хочу більше, хочу ще морозиво. І от чому? Тому що тут є оця пустота. Ну так, а що робити? Ви згадали, от ще про ваше дитяче служіння окремо поговоримо, тому що тема цікава, але от, ну, не всюди так відбувається, як у вас в храмі. В храмі дуже часто, мало того, що священник, який там не звертає увагу на дітей, то ще й, перепрошую, прихожани, які засичкують, кажуть, що дитина шумить, треба стояти смирно і не ворушитися. І дітям справді там страшно, некомфортно. Саме і так далі. І, ну добре, а що робити? Давайте змоделюємо тоді ситуацію. Погодилися з думкою, що без активної участі в цьому батьків нічого не буде. Нічого. Тобто, от це перше правило, перша аксіома. Та? Батьки, якщо ви хочете, щоб дитина вірила в Бога і хотіла ходити до церкви, ходіть самі і вірте самі. Це перше. Але і батькам важко. Ну, це поки дитина, знову, дивіться, коли ми говоримо про дітей, перебуває трішки вас. Варто дуже розрізняти вікові категорії. Я на цьому наголошую. Тому що дитина це від нуля там до 16 років, правда? Так. Беремо дитина 3-місячна, 3-річна, 13-річна, абсолютно різні діти. Коли ми кажемо 3-річна дитина, це звичайно, очевидно, що тут тільки з батьками. Мама йде, дитинка з нею йде. Мама не йде, дитинка. Мама молиться, дитина молиться. Коли ми говоримо, що дитина 13-річна, 16-річна і далі пішла людина, вона вже може собі, потрапивши знову в якісь певні гуртки, як розповідає там такий Антоній Суровський, мій улюблений митрополит, він розповідає, як він там не був віруючою людиною, церкву не любив ходити, його не водили. А потім він там познайомився, там в пласті був, там, потім якісь в нього були вже там свої гуртки, і раптом одного разу прийшов священик, який його просив просто там посиди, послухай. Да? І він каже, а він так голосно говорив, що я чув його. І раптом я щось почув, щось мене торкнуло. Іншого разу, каже, я просто проходив по сходах, ішов архімандрит, і в нього на обличчі щось таке було, що мене зупинило, я сказав, будьте моїм духівником. Тобто є той момент, коли Господь, будучи промислителем, кожній людині має свій шлях. Але тому, коли ми говоримо від народження,
Там є дошкільний вік, є час бути учнівства, і є час, вже коли людина виростає, тобто є ці перехідні віки, то можливо розрізняти, коли сам. Ну, давайте для кожного умовно вікової категорії поговоримо про, ну, що робити, коли дитині, ну, 3 роки, я так думаю, ще тут проблем не буде, тому що взяв за руку і завів, грубо кажучи. Ну, сьогодні скажу вам таке, що сьогодні вже дитячий час дитячого садочку, 3-4-5 років, сьогодні діти таке роблять батькам, що батьки не знають, що з ними робити. Тому що сьогодні вже знов не той час, коли просто крикнув, гавкнув, мама сказала, ти слухаєшся. Сьогодні той час, коли діти в гаджетах виростають, вже, ну, там, не знаю, з року чи з якого там вже зараз періоду, і вони реально починають, ну, такі задавати, такі виявляти емоції, такі виявляти щось, що батьки лякаються. І тому часто приводять маленьких діток, от, чи може там зла сила якась в тій дитині сидить. І що ви їм виявляється? Кажете? Що ми кажемо? Справа вся тім, що коли ти прийшов до священника, так, то є таке поняття, як воцерковлення. Починаємо, першим ділом є така сповідна бесіда, треба визначити, в якому стані ці люди знаходяться. Тобто, що робиться вдома, що робить, в чому вони живуть. Тому що, коли вдома є якась висока напруга, там, де б'є током, да? там, де сварки, крики, там, де якась, ну, тобто, треба вивчати ситуацію. І тому ти просто говориш, що вам прийдеться себе помаленьку знаходити в храмі. Ви правильно сказали, що православне богослужіння, таке, яке воно у нас є в церковному ставі, воно створилося монахами для монахів. Воно аскетичне. Тобто це монах собі ставав стовпником, тобто завмирав в рівному положенні, мав вистояти там від 2 там, до скількось, там, до 6 годин богослужіння. Це аскетичне вправо дуже крута для подвижника дорослого. А дитяче служіння має бути зовсім інше. Тому так важливо, коли є сьогодні у нас при кафедральному соборі, коли є дитячі служби. Вони, як правило, пізніше звершуються, не на 7 ранку, дітки ще сплять. Вони звершуються там на 10:30, наприклад, так, як у нас в Нижньому соборі. Там є, знову, спеціально навчений священник, там швидше богослужіння, там приходять дітки, де вони мають право балуватись, де вони мають право бігати, де вони мають право, знову, не просто стояти. Хоча, розуміючи, треба вчити. Тобто дітки не навчені, вони будуть робити, ти прийшов, постояв 5 хвилин, подивився на картинки якісь там навколо, да, на ікони, подивився, що де робиться, і тобі нудно стає. І дитина, яка, ну, сьогодні, ну, якби не є, сьогодні час тіктокерів, ми кажемо, правда? Тобто вона навіть не може висидіти, коли їй цікаво, 15 хвилин. Ми бачимо увагу, це. Тому що треба десь далі бігти. От. Тому вона й стояти не буде. І тому стається питання, що ми, ну, а мама собі як думає, зараз ми прийдемо в церкву, а там якась така магічна сила включиться. Ми станемо, почнемо ставити свічечки, закриємо очі і будемо молитися. А там зовсім все не так. Так, а що робити батькам тоді? Ви дайте практичну пораду батькам, які хочуть... Спочатку спасися сам, біля тебе спасуться тисячі. Прийдеться прийти самому до Божого храму, поки що без дитини, відчути атмосферу, побути тут, умиротворитись, відчути, що тут правда класно. Тоді підійти до священника, розпитати, як правильно це зробити. Я сказав би спочатку приходити на частинку богослужіння. Знову, є час, коли можна погратися біля храму, там є озвучення, просто з дітьми там побудь. Тобто дитина вже попадає в атмосферу молитовного якоїсь такої присутності, це буде добре. Але тоді, якщо з дітками, починати такі з недільної школи. Починати заняття, які для діток. Там, де для них є мультик короткометражний, там, де для них є спеціальні завдання, там, де вони помалюють, поспівають, потанцюють, зроблять якусь руханку. Так працює сьогодні все. Тому є в нас недільна школа для маленьких діток, там, де працюють... У нас ви маєте на увазі при вашому нашій храмі. Парафії, так. Mm-hmm. Ну, є це при кожній парафії практично в нашому місті, є недільні школи. Тому, знову, підбирати треба під себе. Ну, знову, тому треба стати парафіянином тієї парафії. Не може бути такого, що ти прийшов... А то є вже дитина. Церква – це не таке, що собі, це не магазин, це не місце розваг, де ти просто заїхав, щось тобі дали, ти взяв і пішов, потім собі півроку знову не прихожу. Так не працює. Духовне життя, воно або є, або його немає. Релігійне щось зробити для галочки ти можеш, але це не працює. Тобто, якщо ти дитину кудись релігійно тягаєш, це буде ще гірший варіант. Тому що дитина приходить, ну, бачить, робиться це для галочки і буде розуміти, що там просто, ну, просто треба зайти, посвятити щось бігом. І вона щитується від мами, від тата. Тому це насправді, якщо людина щось релігійно робить, все саме вичитування, проговорювання, це не є добре взагалі. Це є погано. Є, хай воно буде, ну, час від часу, але таки торкатися духовного. Тому дуже цінно, коли ти приходиш до, ну, до того, хто може щось тобі, саме недільна школа, там, де це, тобто ти зайшов хай один раз, але ти попав в атмосферу ту, да, звичайно, коли в тебе інші внутрішні зараз смаки, в тебе інші настройки, воно буде не відповідати. Тобто воно буде зразу, ти пройшов таке відчуття, що тут таке робиться. Так, як ти заходиш в спортзал перший раз, да, напевно, басейн,
Я пам'ятаю, мене привели в басейн перший раз. Я просто перелякався. Я думаю, Боже, як туди пригати? Я помаленько по сходинках спускався в воду. Але вже через два заняття я просто пригав з бортика, і я зрозумів, що це моя сфера. От, так само всюди, особливо для дитинки. Дитина є таке щось незвідане, невідоме. Але те, що є потреба, це очевидно. Дитячі служіння, розкажіть, вони якось окремо вас організовують? Вони всі вас такі адаптовані для дітей? Ні, окремо. Справа вся в тім, що православна церква, вона є, так, саме слово церква – це зібрання вірних людей на молитву. Да? І наша парафія названа Владикою дитяча церква, тобто робляться акценти саме на дитяче служіння. Так само, як свого часу був в університетській церкві, на студентське служіння. Тобто там ті самі служби Божі, да? Там те саме вся відбувається богослужіння, але з акцентами для студентів. Тобто при храмі обов'язково тоді, чи при храмі, чи десь, де є можливість така, проводяться відповідні лекції, відповідні заняття, відповідні розваги. От, є лікарняна церква для хворіючих, є там військові сьогодні каплиці, так знову, для військових. А є дитяче служіння, воно так само є дуже важливе. От, просто, що при нашому храмі, правда, є кожного дня є дитяче служіння. Кожного дня? Так. У нас в храмі чи не щодня, у нас займаються, зараз от літо ми трошки, зараз пробуємо знову налаштувати, бо є там свої труднощі з часом наших працівників, викладачів, психологів. От, але ми ціле літо, минулий рік проводили при храмі таке таборування. Не можна було просто приходити, і є час занять, тому там прописується, треба приходити, взнавати. Як правило, сьогодні люди дуже зайняті, діти дуже зайняті. От наші діти, вони ходять на різні гуртки, тому ми намагаємося тоді вже вбудовувати безпосередньо з тими, хто сьогодні. Тому є вайбер-групи, і там ми прописуємо, хто може прийти там сьогодні на таку-то годину, таку-то годину, і пишуть, я буду. І ми собі вже дивимося, які сьогодні будуть, приблизно планування на завтрашній, післятижневий. У нас таке живе служіння. От, тому просто так, саме дитяче служіння у вас тільки такі відбуваються, так? Так. Дивіться, в нас воно є під запит, яке в сьогоднішній день приходять люди на нашу парафію, і те, що сьогодні є можливість проводити, те ми проводимо. Тому є недільні школи для діток там від 5 років до 9 років, одні заняття. Наскільки вони є сьогодні востребувані, один раз на тиждень є достатньо. От ми так бачимо. Тобто батькам прийти раз на тиждень, дитинка отримала те, що треба, чудово, і поки що нема потреби більше збиратися. Є старша група, це приблизно з 9 років, там є і меншечки, там і шестирічні приходять, і приблизно там вже до 15 років. Вже це служіння, воно видозмінене. Тобто там десь є просто настольні ігри, просто разом час, але в той же час, проводячи час при храмі, вони граються, просто настольні ігри. Спеціально у нас є людина, яка цим займається, але там є молитва, там є бесіди, в самій грі ми бачимо, починають вони сперечатися, там якийсь там хтось там вже лідером хоче бути, це. І зразу помаленьки психологічна є робота, духовна робота, відбуваються поправки. Є в нас ансамбль музики Богородичного храму, там, де займаються музичними інструментами. Вже музики у нас нараховують десь біля 20 дітей, які отець Юрій професійно займається. Є дітки, які не ходили в музичну школу, але сьогодні вже мають музичну освіту, вже сьогодні розуміються в музичній грамоті, грають на музичних інструментах, причому на декількох. От у нас є клавіші, в нас є супілки, в нас є гітари. Бачили в нас в нашому служінні. А служіння саме, тобто от літургія? А сама теж? Літургія в нас звершується звичайна. Вона в нас триває приблизно година 15 хвилин. Вона в нас не є довга, тому що у нас два священника, один сповідає, один звершує службу. Ось, і тому поки що в нас є такий план робити дитячі служби, але якось поки що не було такого ще запиту. Чому? Тому що у нас капличка, вона в нас не маємо можливості ми там багато вміщати всього. От, а в планах зараз там допрацьовуються проекти, архітектори, конструктори там допрацьовують, тобто буде будуватися головний храм. От вже ми от в ньому вже от маємо десь, як Бог благословить, починатись буде якесь будівництво, тому що бачимо зараз знову цей час, війна, це все воно там свої труднощі створює. От, але в планах взагалі, коли буде великий храм, коли буде можливість там служити ранню службу, пізню службу, дитячу службу, то звичайно, оці дітки, які зараз, тому що наше тунівнотки якби так починає, набирає обертів. От ті дітки, які виростають при храмі, вони вже завтрашні хористи, вони завтрашні помічники священника. Так, вони вже готові. Можливо, хтось стане вже священником. Да? І вже ті ж, які виросли, вони будуть самі себе створювати свої служіння.
суто практична інформація, дайте, будь ласка, от зараз літо, батьки навіть просто шукають, куди віддати дітей, аби їм вони не просто сиділи вдома і нічого не робили. Куди звертатися? Або якщо чи можна потрапити у ці ваші заняття в недільну школу? І якщо так, то куди звертатися? Так, вулиця Конякіна, 25В, навпроти риббази, де колись був ресторан «Вогнем і мечем», так багато орієнтується по цьому. Ось там є наша територія, наша парафія, де, власне, неділя приходите на богослужіння нас на 8:30 в неділю, а недільні заняття починаються з 11 до 12 години. От, 11-12. Єдине, що зараз ми оголосили вже літні канікули в самій недільній школі, тому що також саме цей процес навчання трошки потребує літніх канікул, але самі, якби таке таборування прихрамове після служби Божої, тобто приблизно з 11 години, обов'язково кожної неділі буде звершуватись. Тому приходите до храму, до священника, до наших вчителів, ми скоординовуємо з ними, вони вводять вайбер-групу, і далі можна займатися при нашій парафії. Тут дзвонити, наприклад, телефон можете дати? Так, 099-474-5189, номер настоятеля, де можна зателефонувати. Є в нас таборування, правда, якраз зараз перша зміна закінчилась, от сьогодні друга зміна заїжджає, це в нас отець Юрій Близнюк, він і військовий капелан в воєнкоматі, і він нас очолює місіонерське служіння, зокрема таборове служіння, але не лише, це наше міського обдеканату, так? От. Але є, якби, сьогодні табори проводять багато районних парафій, і туди можна також долучатися. От нещодавно на Хрінницькому водосховищі там був табір, проводили, можливо, буде ще проводити. От. Зараз село Пересіка, неподалік села Пересіка, проводяться наші табори. Якраз сьогодні, вівторок, у нас був новий заїзд, якраз знову нові дітки заїжджають. Можливо, ще вони будуть. Я просто треба знову знавати, для того у нас є парафіальне управління, там є відділ місіонерського служіння. От отець Юрій Близнюк відповідає за це, тому також можна знавати. Ну, правда, бажано знавати це завчасно, да, собі наперед. От є в нас паломництво, зокрема, ну, найкраще, коли ти є частинкою якоїсь парафії, і при тій парафії обов'язково відбувається якісь, ну, розваги, паломництва. Дітки беруть участь там, от наші дітки колядували, роблять духовні у нас заняття, концерти, збирають якісь кошти на ЗСУ, а також там, ну, заробляють свої якісь кошти, вони їх збирають, і потім виходить так, що маючи якісь певні розваги, за це навіть їм платити не треба. Uh-huh. Тобто вони мають свої кошти. Тому найкраща моя порада така, що найкраще знайти свою парафію, так само, як в Жидичицькому монастирі, там також є однедільна школа, молодіжне служіння, і там є свої якісь велопрогулянки, правда, там якісь є зустрічі, там якісь є бесіди при ватрах. Ну, маленькі дітки мають своє служіння, старші мають своє служіння. І так само тут. І коли є парафія, і приходять якби ініціативні молоді люди, батьки ініціативні, і є пропозиція, давайте ми там якоюсь групою там з дітками там поїдемо в Карпати на декілька днів, поїдемо там на озеро Світязь, поїдемо ще кудись, і при цьому проведемо такі духовні якісь, да, от це насправді найцінніше. Тобто духовне життя, воно не означає цілодобово, ти маєш там бути священником кожного дня. Духовне життя – це коли ти десь, є такий виїзд, хай буде за літо один раз. Хай буде там на декілька днів, наприклад, да, можливо, навіть там на один день. Але там може щось таке посіятись, якийсь такий смак передатись, що він тобі багато чого, ну, певний сенс подасть, да, певну суть. І старт дасть для чогось. І багато чого змінить. Mm-hmm. А потім помаленько в тебе появиться таке внутрішнє, така жага чи голод, смак до духовного вже життя. І вже ти себе знайдеш в богослужінні. От якось я собі задав зараз запитання, сам собі, так, да, задали питання дитяче служіння. Я просто помітив, що наша літургія, вона в нас якби не є скорочена, тобто ми її служимо повну, але наші дітки, в мене не було жодного питання, що вона довга. У нас навпаки, почалося пів на дев'яту служба, 10-та година вже завершилась, і я помічаю по них, що вони такі, і ніхто нікуди не йде. У нас немає такого, що хтось пішов на очі наш додому. На служба вже завершилась, вже ми з кожною людиною поспілкувалися, кожного там помирували, кожному роздали, нас цукерки роздаються, а діти всі залишилися. І вони далі в мене цілий день при церкві, тобто вони вже чекають далі, що буде далі. Тому якби це питання, ніби щоб швидше служити, в нас, от, на нашій парафії воно жодного разу не стало. Так само, як і наші, ну, батьки, коли приходять. Тому що воно, як би сказати вам, воно в нас ніде не затягується, воно все створене, ну, якби все має свою, там, перша частина читається, служиться тето, потім те, потім те, потім те, і воно все має свою ціль. І, ну, тобто година, приблизно з пів дев'ятої от до пів десятої, коли діло йде до причастя, це зовсім, це, ну, на одній хвильці, це на одному диханні. І тому скажу таке єдине ще, що коли в самому храмі, от є така, мені це дуже цінно, до нас приходять чужі люди, які в нас ніколи не були. І перше питання, у вас якось так добре? Якось так у вас тут затишно?
коли приходять на службу, цікаво, ми там звершуємо хрещення, так? І так заходять іноді люди, які в нас не були. І так якось так боязко. А коли ми вже, ну, звершилося, таїнство завершилося, і потім вони не йдуть, вони посідали і сидять. Я кажу, вже треба виходити, бо вже наступні, зараз там люди прийдуть до нас, на наступне таїнство. Ну, вас так добре, не хочеться йти. Так я от про те, що коли створена така певна якась атмосфера молитви, коли в храмі, ну, робиться для дітей, для парафіян, то оце є найголовніше, і треба це відчути. Так само, дехто каже, поїхали в монастир Жидичинський, вже мною згаданий, да, чи там якийсь кафедральний собор. Тобто є такі місця, де людина приходить і каже, мені тут добре. От біля собору є жіночий монастир. Дехто туди також заходить і каже, я зайшов, звідси не хочеться виходити. Оце твоє місце. І, як правило, коли мамі десь добре, то і дитинка, вона теж, коли, тому що коли мама там заходить і їй стає добре, воно передається до дитини. Чому кажете мама, а тата не згадуєте? Ну, як правило, мами ближче з дітками спілкуються, мами ближче до дітей, така є ієрархія, але коли з татами, то це ще краще. Тому є такі, да, то переважно. Але, як правило, швидше переважно, в церкву проводить дитину мама. Очевидно, так? Тому що тато, як правило, на роботі, тато заробляє гроші, тато робить бізнес, тому тато також є. Але він має свої інші трішки обов'язки. От, і тому, звичайно, коли вже потім вже і служба Божа, і там є заняття певні у нас, то тоді з сім'єю приходять. І, наприклад, коли наші дітки виступають, я от недавно виступали в соборі якраз на престольному святі, біля мене Софійка стояла, вона співає, на сопілці грає дуже гарно. І мама була, а потім бачу, тато появився в дверях. Вона аж розцвіла, аж зразу почую, як вона зразу спів зовсім інший. Тобто дуже важливо, коли тато і мама разом приходять, але звичайно, що з мамами ближче. Тому що, ну, особливо, коли це ще менші дітки. Тому що мама водить на гуртки, мама водить садочок, забирає звідти. Ну, підростає дитинка вже сама потім десь собі ходить. Але звичайно, що мама до цього діла має більше причетність. Тож, якщо підсумовувати відповідь на моє питання про те, як навчити дитину ходити в церкву, це, по-перше, навчитися самому і стати частиною парафії, і, по-друге, робити це поступово. Тобто не змушувати, без будь-якого робити примусу. Робити це чесно. Треба завжди будь-яку чесно. Справу, треба в духовності дуже важливо не вдавати щось із себе, а якимись кроками рухатись, тобто чиїмись ступами рухатись. Тобто хтось має тобі показати певний шлях. І духовне життя, там дуже важливо, там, так як в коханні, в любові, там не можна імітувати нічого. Там просто треба прийти і відчути, ну, відчути смак. І тут важливо дуже чесно все робити. Тому саме так. Як дитині пояснити, хто такий Бог? Чи не пояснювати, а сказати, от підеш в церкву, тобі священник пояснить? Ну, знову, оскільки слово Бог, воно таке дуже ємке. Да? І як дитині пояснити? Знову, якій дитині пояснювати? Коли це маленька, ну, дитинка, то шкільнятко. 6 років, 6-8 і там 9 і далі вже. Той, який готовий вчитися. Так. Ну, тому дивіться, знову, для того є спеціальні уроки недільної школи, то у нас є Біблія. І тому, коли ми говоримо про Бога, особливо, коли ми там звертаємося, молимося до Бога, і от там дитина запитає, чому ми кажемо «Отче наш, що є на небесах», так? Тобто дуже важливо пояснити, що є Бог. Бог – це така істота, яка все сотворила, це Бог, який є любов, який є світло, який є абсолютне добро. І цей Бог, який все сотворив, він ще є нашим татом. Так? Тобто він є той, хто дає нам життя, і який, ну, так як тато, от якщо в дитини є свій тато, як знову святих отців є таке поняття, коли Дух Святий торкається людини, то першим ділом він тобі покаже, що в тебе не так. Тобто є таке поняття «дух покаяння» приходить, да? Тебе щось треба виправити. Потім, коли ти щось зрозумієш, що не так, повертаєшся про на сторону, певні будуть подвиги, певна праця. А потім треба дойти до моменту, коли буде середини «Авва Отче», оце «татку». І от дуже важливо, знову, щоб пояснити про Бога, треба мати ці відносини. Інакше ти не поясниш. Інакше ти будеш говорити щось сухе, щось незрозуміле, тому що Бог – це така тайна, яку ти от словами «розкажи мені про Бога». Розкажи мені, що таке, хто така мама? А хто такий тато? А, мама. І от хто така мама? Хто такий тато? І тато – це той, до кого ти тулишся, да? Це той, біля кого добре. От так само, коли ми кажемо Бог, оце, коли твій дух каже Бог, це зразу таке відчуття в тебе зразу добре стає на душі. Оце поняття Бог. Треба вміти це передати дитині. А всякі оці визначення, там, які там подає там, катехизис, подає там, закон Божий, ну, їх можна подавати, в недільній школі це вивчається. Але дуже важливо, коли ми говоримо про Бога, про духовне життя, передавати саме, ну, смак цього життя.
Оце дуже важливо. Коли ми кажемо про молитву, то не просто сухо. Молитва – це бесіда людини з Богом. Бесіда там душі людини з Богом. Але саме передати, як саме ця бесіда відбувається. Тому знову кажу, тому треба прийти до Божого храму, а Божий храм – це дім Божий, да? Це місце присутності Божої, місце присутності Божої благодаті, місце богослужінь, місце, де відбувається ця тайна пізнання Бога. Тому хто такий Бог? Щоб пізнати Бога, це ціле завдання людського життя. Ну, але ж якщо дитина тобі ставить конкретне питання, що називається в лоб, ти ж їй не скажеш, давай, ну, ми походимо в церкву, ти це все відчуєш, маєш сказати, просто відповісти. Той, хто все сотворив, той, хто за всім стоїть. Той, хто є. Той, хто все може. Той, хто все може. От. Дитина почне задавати далі питання, і ці питання вас повинні привести. Тобто, якщо ти не навчений, якщо ти не є, не маєш духовного свого життя, не читаєш духовних книг, ти обов'язково появляться якісь тупикові запитання. Та власне. Як це відбувається у батьків, і це дуже цінно. Тому прийдуть до священника, який тихенько скаже, дуже цінно, коли священник має відносини з Богом. Тому, Юр, до чого тут це питання? Що воно поспонукає тебе таки прийти до нього? Тому кажуть, один раз відчути, ніж 100 разів побачити. Да? Один раз треба буде відчути. Тому ти приходиш до храму, і коли хто такий духівник? Це якраз людина, служитель Божий, да? Священнослужитель, який тихенько скаже, ну сідай, зараз поговоримо. Колись одна мама до мене привела хлопчика, якраз такий був їх десь 6-7 років, і каже. От він підняв там обличчя до неба і каже, що хіба це все Бог сотворив? Який це Бог? І так раз, такі питання задала. Каже, я не знала, що йому сказати. Uh-huh. І коли він прийшов, і такий бачить, такий любопитний хлопчик. Хлопчик, який такий має дух посперечатися. Можливо, якийсь науковець з нього виросте. І так бачу, ніби, дуже мамі міг просто це просто виговорювати. І так ніби не стільки послухати, скільки щось таке, якусь претензію випустити. А тут прийшов і раптом духівник. От я колись приходив до студентів, пам'ятаю, в університеті, да? І такий перший момент, зараз буде там якийсь там предмет, християнська етика чи там християнська мораль. Але тут приходить священник, і якось така сама, я перед тим молився, коли йшов туди, да? Тут, Господи, зроби інструмент у твоїх руках. І як є момент, коли чуєш, Господь промовляє, да? Як Господь, от його присутність, вона щось робить. От тому є момент, коли хто така мама? Раптом раз тебе пригорнув, ой, мама, точно, і все. Ви вжили такий термін, я аж собі його записав, безбожна система координат. Uh-huh. Це той світ сучасний, в якому діти живуть. Ми всі живемо, в тому числі діти, і спокуси, і гаджети, і ігри, і розмови про різне. Як дитині правильно пояснювати? От як я сам стикнувся, знову ж таки, даруйте, якщо буду наводити власний приклад. Ми з сином були в Берліні, і там величезний оцей пам'ятник жертв нацизму, це таке поле в цих бетонних кубах. Uh-huh. А навпроти в парку, так само стилізований під вигляд цих кубів, пам'ятник жертв ЛГБТ. Тобто нацисти знищували представників ЛГБТ-спільноти за те, що вони були не такі. Як дитині пояснити? От це вже хлопцю 13 років, вже більше розуміє. Я не знав, як пояснити. Що саме пояснити? Що це? Кому це пам'ятник? Чому пам'ятник саме цим людям? Дивіться, я думаю, що сучасний світ, дух часу, так я буду називати, він вимагає, був такий час, коли варто було від дітей кудись щось не пускати взагалі. Тобто є така сфера, туди краще не лізь. Та, от беремо там інтернет, наприклад, є там певні сфери, там сфери, якісь ігри, які там пов'язують якимись монстрами, там, з якимись там кров'ю, там, з насильством, з розпустою. І туди ставилось табу, тому навіть таке було там плюс там 13, mm-hmm. плюс 16, там, плюс 18, да? Тому туди не лізь. Там є YouTube, там дитячі, там до такого-то віку, і туди, тобто є щось таке, що туди краще не лазити. Так? Тому знову є такий період віковий, коли ще про це, скільки можливо, максимально якби берегти від цього. Тому що діток треба захищати, дитячу психіку від інформації, від певних, тобто дитина не все може перетравлювати. Воно хоче влізти чим раніше, всяке зло, всякі перекручення, всяке те, що називає святе письмо гріхом, воно хоче влізти чим раніше. А от завдання крас вихователів, церкви, завдання батьків максимально захищати. Тому що
це поняття цноти, дівственності, да, от Богородицю, Йосип захищати мав, правда? Ісусика маленького захищати, і ми захищаємо. Але в той же час, оскільки цей світ, він ну, в парнику рости не є добре, тому що так чи інакше ти потім вийдеш з цього світу. Тому завдання батьків – прийняти від Бога ту душу, да? Народжується, Бог тобі дарує дитятко, адекватно виховати, тобто підготовити до життя в ненормальному світі, і прийде час відпустити це дитятко. Ну, коли вже воно розкриється. І тому, як саме підготувати до цього всього діла, ну, вже наскільки тобі схватає толерантності. Тобто, є такі теми, які краще, щоб проговорювали спеціалісти. Да? Там так само, ну, те саме там сьогодні питання там сексуального виховання. Тут краще, що тільки спеціаліст. Людина, яка здатна, той самий психолог, зчитувати реакції дитини. Тобто, ти маєш відчувати, ти, ну, панико, розпитуєш дитину. Але в той же час розуміти, що зараз, бо коли вже дитина прийде, скаже, що у нас в класі там вже читали уроки, да? Що нам привели там якихось там, ну, когось привели в клас і просто почали вже навчати, а дитина, ну, про це не була не ознайомлена, це буде недобре. Тому так само, як, ну, діти повинні розуміти, що в час, зараз у нас війна, наприклад, да? Тому коли вже тривога звучить, треба розуміти, чому вона звучить. І тому є ті речі, які треба саме батькам повідомляти. От. Як повідомляти? Ну, назвати речі своїми іменами, що от є в Святому Письмі, от Костянтин попередній передачі розповідав, да? Тобто є місця, є те, що Біблія називає, що для Бога це гедот, що це є гріх. І, тобто, на такі речі Господь не радіє ними. Господь, він входить в ту душу, в те серце, яке називається чисте серце. Серце чисте сотворив мені Боже, духа праведного внутрі моїм, серце Богородиці, серце ангелів, серце праведних людей. Тобто дуже важливо саме, коли якби вчимо ми правильних речей, показуємо правильні приклади, правильні притчі, да? Правильних персонажів. Тому маємо там суперкнигу, дитячі мультики ці. Їх треба, мої діти передивилися, напевно, знає, хто такий Неемія, хто такий Соломон, хто такий Давид, хто такий Павло, хто такий Петро. Передивитися всіх цих персонажів, але давати знати, що коли той самий Лот в Старому Завіті там жив в Содому Гоморії, там були такі-то люди, от вони хотіли там, власне, ангелів там насміятися з них, там осліпити, ще щось. Так? Тобто пояснити про те, що є в цьому світі є інша система координат. Є так звана ота безбожна система координат. Вона причому зовсім різна є. Вона є, так як і пекло має свої там рівні, так само і в тому світі, там є не все погане, тобто там є щось таке, з чим ми будемо дотичні, да? Матеріалістичний світ, там є знов мирська сфера, є свої певні розваги, де ми маємо право там, ну знов ті самі парк розваг, є різні речі, але є ті місця, де вже пропонується наркотик, да? Де вже пропонується там алкоголь, де вже пропонується щось, і туди ми не заходимо. Тобто є різні коктейлі, є різні соки, це ми п'ємо, це п'ємо, те не п'ємо. Чому? Треба пояснити, чому. Угу. Знов, є різні якісь ну, філософії, да, якісь бачення, якісь світогляди. От в цьому світогляді є певні речі, які протирічать Святому Письму. Те, що Бог називає викривленням. І чим вони небезпечні? Тим, що воно тебе позбавить духовного життя. Тобто далі задум Творця, який щодо людини, він буде викривляти. Можливо, я тут забагато хочу від вас, але мені хочеться, щоб ви сказали тими словами, які будуть зрозумілі дітям. От я скажу дитині, це тебе позбавить духовного життя, дитина не зрозуміє. Ну, бо я зараз це вам пояснюю, це ви маєте зрозуміти. А я мені хочеться, дайте якусь формулу, можливо. А хоча... так не буває, Юр. Так само, як каже, скажи мені, коханій людині, що їй сказати, щоб вона закохалася в мене. Так не буває. Справа тим, що дитинку треба, просто з нею мати треба комунікацію, треба з нею контактувати, і кожному буде по-своєму. Комусь це буде прямо, конкретно, отак, тільки, ну, тато відчуває, дитині треба так пояснити. І дитина каже, тато, я поняв, все, давай, зрозумів. Комусь треба дівчинці дуже здалека, помаленько, дуже-дуже так, ну, дуже так повітряно, да? Дуже-дуже-дуже здалека це все розповідати. Тому це дуже індивідуальні речі. Можливо, порадите, ну, фільми, книги, театральні вистави, мультфільми. Що дітям, які мало про це знають, можна дати почитати або подивитися, аби от в такій формі їм донести цю інформацію? Ну, я думаю, просто я сьогодні цього не готував. Було б добре, бо це було підготувати завчасно, підібрати. Але ну, я думаю, що сьогодні, ну,
відчувати треба знов діток, поки вони маленькі. Ви про мультфільм «Суперкнига» згадали, так? Так, дивіться, тому я кажу, поки... Я його сам дивився, коли був малим, так. Поки вони маленькі, ну, особливо там ще поки там так років до 12, воно дуже гарно заходить, тому що вони дуже так гарно зняті, сьогодні там є декілька сезонів, от, і це, тобто, біблійні мультфільми, мається на увазі вивчання священних писань. Саме цікаво, що нам є маленькі дітки, наша недільна школа, там є про двох мишок, вони такі, на, там до 10 хвилин той мультик відбувається, там 7 хвилин, 5 хвилин, вивчання священних писань. Чому дуже важливо, щоб дитина, дивлячись мультики, певні фільми, вивчала саме священні писання, біблійні історії. Тому що біблійні історії, священні книги – це є та, ну, це той ґрунт, це та абетка, це та, ну, та їжа, яка тобі задаватиме надалі, ну, твоє духовне життя. Дуже важливо знати священні писання, біблійну історію. Тобто просто, от хай вона там без розуміння символіки, глибини, але ти знаєш, що таке Адам і Єва, хто такий Ной, що таке потоп, що таке ковчег, хто такий Авраам, хто так, і там, і пішло далі по біблійній історії. Тобто важливо вивчати біблійну історію Старого, Нового Завіту. Тому це дивитися. От. А взагалі всі ті, ну, фільми, які, ну, я кажу, колись ми на них навіть виростали, ті, які там ще в радянські часи показували, да, там, які вчать людяності, які ставлять питання, хто така людина, для чого ти тут, і тих треба дивитись. Я сьогодні не готовий, бо я спеціально цього не готував, тому це просто треба, ну, дати такий запит, і, ну, якби можемо підготувати, бо в нас просто, в нас постійно ми і в фільми дивимося, в нас є проєктор, великий екран в храмі, і от наші вчителі, психологи кожного уроку, практично ми дивимося маленькі ролики, але є такий час, коли ми такі проводимо час від часу такі родинні вечори, і от там ми дивилися там фільм «Пелікан», там, чи там, ну, зараз не буду, знову, не буду пригадувати, які там всі, але потім ми обговорювали цей фільм. Да? Тобто є знов ті, які ми дивимося з батьками, є ті, які сімейно, є ті, які тільки з дітками. І знову по віковій категорії. Тому їх дуже багато є. Я пам'ятаю, я от не згадаю назви книги, але сюжет мені дуже глибоко запав. Досі його пам'ятаю. Якийсь був художній твір, я читав його, ще будучи дитиною. В дівчинки захворіла мама. Дуже важко хворіла, і якась тітонька їй на вулиці каже: «Ти, доню, молись, молись, аби мама твоя виздоровіла». І там так було написано, що, ну, Марійка неї звали, пам'ятаю, дівчинку, вона, Марійка, вперше в житті всю ніч дуже щиро молилася, просила Бога врятувати маму. На ранок мама померла. А я до чого це? Як дітям пояснювати складні питання і присутність Бога? Війна, смерть рідних, хвороби, будь-що. Як з дітьми про це говорити? Ну, знову, добре, коли це говорить людина духовна, людина, яка може правильно повідомляти. Справа тім, що треба, коли ми кажемо «молись», це означає, що буде те, що нам хочеться в цьому світі. Треба розуміти завжди. Цей світ, він такий, знаєте, простий і рожевий лише в казках. Ну, а треба давати розуміти, знову, від віку залежної дитини, коли дитинка вже не дитячого віку. Дитячий вік, дитинці треба все максимально, ну, захищати від всякої цієї інформації. Да? Тобто просто плакати, берегти, прижимати, любити, цілувати, забирати. А коли вже дитинка стає учнем, тобто вже там, ну, 8-9 і далі рочків, треба готувати дитинку, що в цьому світі не все просто, не все рожево. І справа в тім, що коли ти молився, не означає, що Бог не відповідає. Не означає, що Бог просто є речі, які, ну, не всі ми можемо, ми бачимо дуже вузько. І от є такий момент, коли саме людина приходить до духівника саме з таким відчаєм, да, з таким тупиком, що я молилася, я так просила, і от таке сталося. Духовник зараз бере, обіймає, це як, ну, святі люди, там бере за плечі. І раптом Господь показує все в іншому світлі, показує все от по-іншому все. І людині приходить внутрішнє таке усвідомлення від Бога. От його не можна передати, ну, словами. Тобто є речі, які, на жаль, в цьому світі, ну, трапляються в важкі ситуації. І вони знов є на, ну, на все є свої причини. Не всі причини ми можемо бачити. Тому є такі моменти. І що далі робити? Тихенько Господь далі, він є в цій скорботі з тобою, він теж зараз плаче. Справа в тім, що треба пояснити, що це не Господь, там, де хто каже: «О, Бог забрав, Господи, на що ти забрав?» Знаєте, навіть от я, якось мені попала на очі ця сучасна пісня наша «Люди титани». Да? Якось я побачив, як там одна, це в Фейсбуці було, якби саму мелодію пісні наклали на певну картинку. Там, де гроші, купюри, в крові, і там якраз звучать слова: «Ти там на небі все бачиш, якби все, всім керуєш, і ніби так от покерував». Таке, ну, така картинка так наклала. А насправді, що це робить лукава сила.
Справа в тім, що Господь не є автором проклять, Господь не є автором воїн, Господь не є автором смертей. Він навпаки, бо смерть – це наслідок гріхопадіння. Це коли приходить гріх. Це там, де є зла сила. І Господь проти зла. От. І тому треба показати, що насправді це не Бог вбиває. Це не Бог забирає. Да, Господь, коли стається біда, і хтось помирає, коли гине воїн наш, то Господь і в тому, він буде там. Він підставить руки, він зло поверне на добро. От. Але справа в тім, що ми зразу так ніби, Господи, не забирай, та Господь і не забирав. Це вбиває хвороба, це вбиває щось інше. Це вбиває відсутність Бога. І часто ми цього не бачимо. І жіночка сказала, молись, добре, тому що там, може, взагалі був би повний відчай. А так молилася, плакалася, і потім ця молитва, вона без плоду не залишиться. Тобто все рівно Господь відвідає цю людину. Як мене раз буває, сидиш, плачеш, потім вже все, там похоронили там маму чи когось. Людина далі така сидить, як Марфа з Марією. Пам'ятаєте історію? Якби ти був, Господи, то не вмер би мій брат. І вже 4 дні тільки сидять оце, якби то. Але Господь прийде. Він прийде вчасно. Просто не по нашому запиту, не так, як нам цього хочеться. І чому саме так? Це вже питання інше. От. Але він коли прийде, він буде нести свою відповідь. І вже Марфа дивиться, він каже, я воскресіння життя. Я є той, хто є. З якого віку дитині можна починати казати молись? Треба казати з самого народження. Тут треба не казати, а просто молитись. Власне, а час про це казати, говорю. Вчити її, починати самі молитись. А тепер, насправді, коли дитинка народилася в сім'ї, де моляться, як в моїй сім'ї, наприклад, да? Коли ми ставали на молитву, меншечка спочатку було у мами на руках, там чи в тата, потім помаленько підростав, старший говорить же молитву, потім Михася, ти яку будеш, давай я цю говорю, помиля. Тобто є момент, коли ми не кажемо, а ну давай ти молись. От. Але воно саме приходить. Но є момент, коли стається біда, стається страх, стається небезпека, тобто життя тебе затиснуло. І от є момент, коли тато, чи мама, чи бабуся, чи якась тьотя на вулиці, давай будемо молитись, давай про це. Загубився телефон, давай помолимося до Бога. От ви відчули, тобто щось поспонукало це сказати. Давай. Тобто це ніколи не пізно, це завжди буде вчасно. І в 2 рочки, давай будемо молитися, давай. Тобто є момент, коли щось несправедливо, тебе серце розривається, тебе сльози на очах, дитинка дивиться, тато, коли маленький, просто тебе буде співчувати тобі, мама, доця там, чи тато, і тихенько, давай будемо молитись, давай. І взялися за ручку, і чим менше дитятко, тим буде щиріша молитва, і воно буде тобі допомагати в цій молитві. Чим більше дитя, теж буде молитись. От зараз час, коли небезпеки, і є такі діти, що там бунтують, підлітки вже, що не хочуть, і там батьки приходять з церкви, от мені розповідають, і каже, давай будемо читати псалтир, почалась війна, те світ розлучить читати псалтир. Ти будеш читати з нами? Так, да, я буду читати з вами. Тобто він в церкву не ходить принципово там чи вона, там бунтує, тому що є такі підлітки сьогодні, що каже, я не хочу, хочете собі ходіть. Ну, коли стається небезпека, там помирає хтось, попав тато в реанімацію, в лікарню, да? І там під дверима, скаже з нами отче наш. Тобто він не буде ті правила, і не треба, щоб він ті довгі правила, які ти читаєш там годинами. Да? Тобто ти в молитві спасаєшся. Ти, коли стаєш на молитву, реально стає інша атмосфера, яка помагає, яка перепрограмовує простір, скажімо так, да? Мови такою мирською. От. Але скажи зі мною, отче наш, давай, там взялися за руки, скажи, отче наш. Скажи там якесь коротеньке молитовне правило, яке ви вмієте сказати. Там Царю Небесний, Отче наш, вірую, наприклад, Богородице Діву, до ангела-охоронця. І раз промовляють. Тому коли казати молись? Як при кожній нагоді, при будь-якій. Телефон загубився, моліться. Щось там не спиться, давай помолимося. Температура не спадає, давай молись. Так як до священника. Мені пишуть, отче, помоліться, бо щось там дитини знову висока температура, не можемо збити. От тобі є нагода. І тому святі люди кажуть, та це ж прекрасно. Якраз тепер є нагода тебе пробудити. Вирвати з тої системи координат, яку ти, воно мало того, що воно тебе зваблює, воно там ще зв'язує. Тому є духовні хвороби, серед них є розслабленість, паралітик. Да? Людина паралізована лежить, вона просто вже лежить біля того всього. І раптом є ситуація, яка тебе збурює, яка тебе каже, вставай, піднімайся. Людина така, Господи, що ж робити? Та молись. А як краще дитину вчити? Молитися словами готових молитв з молитовника? Чи вчити дитину спілкуватися з Богом своїми словами? Оскільки своїми вона не зможе молитись, коли ніколи цього не робила, тому краще починати з молитовника. Да, краще молитися молитвами, які нам даровані небесами, наприклад, молитва Святий Боже, да,
це побачили на небі, так ангели моляться, коли був землетрус в Константинополі, чи там молитвою «Отче наш», яку нас Господь навчив цієї молитви. Але дитині важко зрозуміти весь зміст молитви готової. Це неважливо. Хай поки читає. Потім. Тобто є момент, коли сама молитва, вона має такий зміст, таку силу, самі слова священні мають таку силу, от псалтир той самий, люди його ніби, там не все зрозуміли, там часто таке, що дуже не зрозуміли. Але саме читання, це священне писання, саме читання псалтиря, воно вже освячує, воно от робить якусь таку духовну дію. Але це не дає дитині розуміння, що вона... Нічого, повірте, що дитинка, коли ти читаєш молитву, там святі ангели, Боже, хоронителю мій, чи молитва до Божої Матері, там, чи щось, просто молись. Вона розуміє, це молитва. От, з розумінням потім розберемося. Тобто це погано. Дуже добре, коли були перед тим уроки, і тобі давали ключики, тобто були певні молитви, де тобі давали до них розуміння. Це дуже цінно. От. І ти потім розумієш, що от в тій молитві я там не все розумію, що таке там хліб насущний, дай нам сьогодні, да, там, і не веди нас там в спокусу, але звели до каву. Але тобі дали ключики розуміння, тому що потім, коли знову попадається щось, ти розумієш, що там є свої якісь треба розуміння. Тому треба щось там зрозуміти. Для того є вчитель, для того є наставник. От, власне, молитва «Отче наш». От візьмемо будь-яку її частину, мало зрозумілу для дитини. Наприклад, те, що ви згадали, визвало нас від лукавого. Та? Не веди нас у спокусу, але визвало нас від лукавого. Так. От як ви дітям, от 8 років дитині, як ви дитині поясните, що ця фраза значить? Дитячою мовою. Взагалі тут бажано... правда, не виривати з контексту, добре починати спочатку, да, і помаленьку до цього підходити, але конкретно не веди нас у спокусу, тобто каже нам закон Божий. Тобто тут насправді дитячу мову написано закон Божий. Тобто, Господи, хай не створиться така ситуація, де я можу втратити віру. От спокуса – це така ситуація, коли мене буде кусати. Там слово «кусати», да? Щось мене вкусить зараз прийде. І воно може так тебе вкусити, так може мене вжалити. Як, знову, беремо тоді якусь казку «Снігова королева». Може попасти таке, той осколочок того злого дзеркала, да, в серце і в око. Коли раптом я спокусився і вже дивлюсь на тебе, як на якогось ворога. Раптом тато стає ворог, раптом серце охолоділо. Тому не веди мене спокусу, визволи від того лукавого. Так? Це не дай мені попасти в таку ситуацію, де я можу втратити віру, де я можу спокуситися і попасти... Що таке вороги душі? Тобто, нехай ворожа ситуація не прийде. Це та атмосфера, де раптом в мене втратиться відчуття казки, присутності Божої. Раптом залишиться одна така, нікого нема, а людині це дуже притаманно. Тобто людина може так охолоти, так зневіритись. От віра – це така річ, яку треба розігрівати, яку треба окормляти. Тому, про це ми все говоримо. І вже коли в контексті молитви Господньої, тому може статись так, що раптом відчуття таке, що Бог за мене забув. І іноді воно стається зненацька. Тобто спокуса приходить зненацька. Ще тільки що ти був на вершині, ще тільки що у нас було Пасха, Христос воскрес, а вже наступний день ти можеш бути в глибокій депресії. Сьогодні пророк Ілія побуває там нечистивих пророків, а завтра він в печері молиться вже в так званій депресії. Господи, я один залишився, їх всіх повбивали, і мене Єзавель хоче вбити. Тобто є той стан, коли без попередження ніби ти опиняєшся в пустелі, випробувань. Дух Святий сходить на Ісуса, і зразу ти в пустелі. Причому саме цікаво, тоді, коли ніби все було так добре, ти на вершині, і раптом вже сьогодні ввечері, ще тільки що тебе всі любили, ти всі був потрібний. Це діток так само. З друзями, зі всіма. Ще тільки що в тебе все обіцяло, очікування, все буде дуже класно. І раптом зненацька в самій недільній школі діти розвернулися, сказали, а ти з нами не йди в парк. А ти з нами кудись не йди. Ти такий раз самотній, на самоті нікому не потрібний. І ж от тому, Господи, не молити Господні, ми молимося, не допусти таку ситуацію, таку обставину, щоб моя віра похитнулася. Щоб мене щось кусило так, що я зневірюся. От, не веди мене в спокусу, да? Визволи від того лукавого. Та лукава думка, те лукаве, от щось лукаве, яке прийде від злої сили. Бо твоє є царство, і сила, і слава, да? А тому перед тим було, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Бачите, вже без цього не буде того, правда? Тому починаю з цього, нехай святиться Боже ім'я. А як воно має святитися? Воно може святитися моїм життям. Коли я ім'я Господня, як є таке фамільне ім'я, да, родинне ім'я. І я можу святити свій рід своїми вчинками, поведінкою, а можу хулити. І отут знову є для дорослих свої теми, для діток свої теми. От, останнім часом я працюю з дорослими, духовні студії провожу тричі на тиждень, а вчителі вже наші проводять з дітками. І я трошки делегував цю справу, тому зараз ви мене питаєте, я вже розумію, що я відповідаю мовою дорослих, бо я спілкуюся з дорослими кожного дня.
А вже з дітками в мене спеціально навчені люди. І вже коли треба, я лише там включаюсь, ну, в їхні заняття. Тому знов-таки рекомендую все-таки, коли ти приходиш на духовну школу, хоча б раз в тиждень, недільну школу, на одну годинку, воно підгодовує твою душу, окормляє твою віру, воно задає, тобто тобі на неділю, на цілий тиждень буде достатньо. Тому є поняття спільного богослужіння, це від неділі до неділі, від свята до свята. І коли ти поспілкувався з друзями, коли ти окормився, то на тиждень тобі достатньо буде цього заряду батарей, я кажу. Так? Але коли ти помаленько, тобто віра, вона теж потребує їжі. І от коли добре, коли вдома ще окормляються люди. Да? От ті самі молитва вечірня. Хай вона буде 5 хвилин, але вона окормляє. Тобто робить щось так, що завтра вранці, коли станеться спокуслива ситуація, ти її пройдеш. Тобто в тебе буде запас благочестя, твоя посудинка, вона буде наповнена, і вона так швидко, коли оце пекельне сонечко буде висвітлювати, в тебе буде захист. Коли тебе мама просто перехрестила, поцьомала, коли подивилися духовний мультик, ту саму там, духовну книгу, да, цю суперкнигу подивилися, якусь одну серію, це дуже цінно. Хай вона буде раз в тиждень, хай вона буде двічі в тиждень, але подивіться собі її, і вона буде окормляти твою віру. На сам кінець, от ви сказали, що ви останнім часом з дорослими спілкуєтесь. Я вас попрошу, вже без моєї присутності, без мого посередництва, звернутися напряму до батьків, які з одного боку і розуміють потребу відвідувати храм і привчати дитину до того, а з другого боку рутина, проблеми, робота, здоров'я, купа житейських питань, ну ніби як не дають цього робити. От все відкладаєш. Зверніться до цих батьків, щось їм скажіть. От що ви вважаєте за потрібне? Справа вся в тім, що коли ти вже стикнешся з ситуацією, ми всі бачимо, да, що десь твоє життя там затискає, обростає чимось таким. І воно, як правило, чим ти далі відкладаєш якісь моменти, тим потім важче все вирішувати. Тому, правда, треба розуміти, що якщо ти християнин, я звертаюся до парафіян наших, до християн, до православних християн, то ти, треба знайти своє місце в Божому храмі, треба знайти своє місце в своїй парафії. Дуже неблагосно, коли ти все кажеш, коли тебе церква не в пріоритеті. Дуже неблагосно, людина каже, ай, отче, там вже декілька років не ходив до сповіді, все немає забігти в храм, тому що щось в пріоритеті інше. І от треба розуміти, що цей світ сьогодні, він дуже несправедливий, жорстокий, дуже багато, дуже непрості виклики приходять. І коли вони потім раптом твоє життя без попередження в щось вірветься, ти просто будеш до цього не готовий, і твої дітки будуть до цього не готові. Тому як цінно, коли хоча б час від часу, хай це буде, може, не кожної неділі, да? Хай це може бути не кожного дня, хай це буде хоча б там раз в місяць, хай це буде до певних декілька разів на рік. Але коли ти такі, ну, якимсь чином даєш місце Богові, і Господь обов'язково це потім для тебе використає. От справа в тім, що коли людина Богові певну десятину приносить, то вона не Богові треба. Тому що Бог, він все має, він Бог. А коли ти Богові приніс щось, приніс своїх діток, привів свою дитинку, хай десь там щось, це Бог потім візьме і для тебе використає. Використає для твоєї дитини. І може бути таке, що потім дитина років через там скількись, років через 20 попаде в важку ситуацію, коли попаде в справжню спокусу, але потім десь згадає. Пам'ятаєте, як блудний син попав в ситуацію вже на свинарних життях, але потім опам'ятався. В домі отця було добре. Як цінно, коли дитина потім має що згадати. Дайте можливість дитині, щоб вона мала, ну, хоча б пріоритет, да, щоб вона хоча б мала з чим порівняти, альтернативу якусь. Тобто є в неї школа, є в неї те. Хай буде ще трошки таке, хай буде досвіду, хай буде якийсь короткотривалий, можливо. Хай це буде, як колись там дитина поїхала на табір, і десь там таки Господь її торкнув молитвою. Тому що я сам духівник таборів, молодіжний, дитячий свого часу. І є той момент, коли там дітки сьогодні повиростали, наші там лікарі в міської лікарні. Зараз вже вони корінними стали. Я приїжджаю, каже, отче, ви знаєте, я маленька плакала, хотіла до мами на третій день. Ми під соснами сиділи і молилися. Ця молитва до цієї пори моє життя поміняло моє життя. Так зі студентами, так з іншими людьми. Тому треба дати можливість, ну, дитині, що вона мала потім що згадати. І вона подякує, колись моя мама, колись моя бабуся, колись мій дідусь зі мною помолився. Привели мене до храму. Дякую моїй мамі, от я так кажу, да? Дякую моїй мамі, що колись мене привела до храму, до святого причастя. Я пам'ятаю, коли для мене якесь так воно було, ну, трепетно, пахло благодаттю Божою. От. І дуже цінно, коли саме таке місце знайдете. Тому духовне життя важливе, духовно-душевні наші потреби важливі. Якщо їх не окормляти, будуть труднощі. Тобто буде внутрішнє невдоволення, буде порожнеча, будуть тупики, депресії. І краще робити це завчасно. Дуже важко потім лікувати, краще це
попередити, вчасно приходити. Це як і будь-яку хворобу. Як і будь-яку хворобу. Тому так, запрошуємо. Є поняття здоровий спосіб життя для тіла. І тому кажуть, краще ходи в спортзал вчасно, правда? Чи в басейн ходи, щоб потім плавати могти. Так само, щоб плавати в цьому житейському морі. І потім, щоб вже не було багато спокус, вони будуть так чи інакше. Проблеми прийдуть обов'язково. Питання часу, коли прийдуть, коли наступна. І як цінно, коли, входячи в проблему, в тебе є набір інструментів, такі як молитва, Божа благодать, священні писання. Це ж дуже цінно. А можна проходити свої трудності без цього? Ну, напевно, можна, але дуже важко буде. Тому краще мати повне озброєння Боже, каже нам апостол Павло. Затягнутися в повну Божу зброю. Дякую, Отче, за і ці слова, і цю розмову. На цьому будемо завершувати. Шановні телеглядачі, було в ефірі 12-го каналу програма «Духовна абетка». А в нас в студії був протоієрей Віктор Михайлович, настоятель парафії ведення Пресвятої Богородиці міста Луцька. Дякую вам за розмову. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!